це? Це не птах, схоже на корабель. От би нам був подарунок від Святого Миколая. Святий Миколай нам не допоможе. Наш будинок має жалюгідний вигляд, і тому Святий Миколай обминає його стороною. Ніку ставатиме дедалі гірше. Залишилось днів три. Ніхто ж нам допоможе. Коли надія тільки на диво. Ми потрапили в корабельну аварію, пливли з берега річки Снір. Потім ми потрапили в крижаний розлом, мало не замерзли. Крім вас, моєму батькові, ніхто не допоможе. Це безнадійний випадок. Я за батька готовий життя віддати. Коли починаються фантастичні події. Дівчинко, не можна спати на морозі. Тут був човен, по ньому старий. Такий, як Святий Миколай. Зараз все може бути. Чудеса трапляються на Святий Миколай. У лісі хто живе? То ж був Святий Миколай, йолопе. Ти бачив Северина? Вчора був у них. З ним все гаразд? Майже, тільки голову розбито і щоку розпороти. Шрам, бо на все життя от такенний. Ми в самому серці білого лісу з крилатами. Люся, це вигадки. Як тебе звати? Нік. І мене Ніком звати? Миколаєм. Марія. Ніку. Який сьогодні день? Ніку, сьогодні такий день. День Святого Миколая, Ніку. На свято Миколая. Тоді, коли дорослі стають як діти. Я десь тебе бачив. Точно бачив. Святий Миколай. А діти чекають на подарунки. Бажаю всім спіймати вітер. Северин, я з тобою. Ні, Софія, ти не з ним. Рятуйте мене. Софія, про всяк випадок, якщо ми розіб'ємось, я кохаю тебе. Я тебе. З 19 грудня 2019 року. Як гадаєте, це Святий Миколай нам зробив такий подарунок? У кінотеатрах України масштабна зимова фантазія. Дивись всією родиною та дізнавайся, до кого приходить Святий Миколай. Тільки диво. Зимове фентезі з гарячим серцем. Всі святкують. Так, у нас в місті, якщо свята починаються, то ніколи не закінчуються.